Пане Михайле, у світлі усіх подій, що зараз у Ізраїлі, розуміємо, що триває жорстока війна. Всі побачили тактику Хамасу. Зараз дуже так активно експерти порівнюють дійсно росіян із Хамасом, які точно так само діють. Ми ті самі кадри бачили, на жаль, в Україні. От якщо говорити про поле бою, загалом які ви паралелі побачили? Ну і чи вірте дійсно в ту інформацію, що все ж таки росіяни могли готувати так ось цих хамасівців для того, щоб нападати на Ізраїль? Ну, давайте так. Я, чесно кажучи, не думаю, що Хамасу були потрібні російські інструктори. Вони мало чого могли б їх навчити, насправді, бо все ж таки поле бою дуже різне. От, противник дуже різний. Власне, є деякі такі поверхові паралелі, які стосуються якраз не так Хамаса, як, власне, держави Ізраїль. От чомусь дійсно так сталося, для мене загадка, чому, що Ізраїль був так само заскочений зненацька, як свого часу ми. Ну, як у нас так сталося, я дуже добре розумію. Тобто ми чудово зіграли роль отих от героїв фільму «Не дивись у небо». От на нас просто накочувала ця небезпека, а ми просто в упор не хотіли в неї вірити. От там, причому насправді не тільки посадовці, тобто, от починаючи від абсолютної більшості нашого суспільства і закінчуючи дійсно топ-чиновниками і головнокомандувачем. От ми просто в упор не хотіли вірити, що ця війна буде. Але таке саме в Ізраїлі, для мене, чесно кажучи, парадокс. Тобто, хто там які шашлики збирався смажити, я не можу зрозуміти. Країна 80 років в стані перманентної війни. Країна весь час до війни готується і раптом настільки прогледіти приготування ворога. Ну, я думаю, що враховуючи, яким є ізраїльське суспільство, я абсолютно переконаний, що одразу після війни там будуть докладні дуже розбори польотів. І після війни ми доволі скоро дізнаємось, як саме там це сталося, чи то дійсно, як це проспав легендарний оспіваний Масад, чи може Масад не проспав, а політики не повірили. Я думаю, що після війни ми тут дізнаємось. Але так чи інакше, дійсно, Ізраїль пережив, причому в певному, знаєте, як в масштабі просто меншої країни, Ізраїль пережив за один день і наше 24 лютого, і нашу Бучу. От там це все пішло одразу в одному флаконі, але для того, щоб це все зробити, Хамас не потребував особливої допомоги росіян. Інше, ну, мається на увазі допомоги безпосередньо в плануванні операції. А інша річ, звідки взагалі у Хамаса зброя? А інша річ, звідки у Хамаса гроші? І отут, власне, не обійтися, як мінімум, без Ісламської Республіки Іран, яка взагалі є основним спонсором, причому спонсором і грошовим, і технологічним. Ні, ну, до речі, основним спонсором, насправді, Іран є спонсор номер два. Основним спонсором Хамаса, взагалі, то є Європейський Союз, який через різні ООНівські структури буквально накачав сектор Газа грошима на гуманітарну допомогу і абсолютно не контролював, хто далі ці гроші забирав і на яку саме допомогу використовував. Тобто, насправді, тут ми ще бачимо абсолютну сліпоту Заходу. Ну, ми не вперше її бачимо, кому-кому, як нам не звикати. Єдина така технологічна новація, скажімо, яка явно прийшла з нашої війни до Хамаса, це використання FPV-дронів. От це наше ноу-хау, воно вперше з'явилось саме на нашому фронті, спершу в нас, потім орки перейняли, ну, але для цього не обов'язково, щоб саме їздили інструктори і навчали. Тут насправді достатньо подивитись відео в інтернеті, сказати, о, блін, а реально класна ідея. А далі це все купується на Аліекспресі, так само, як у нас. Тому сама операція по прориву була явно спланована самим Хамасом. Вони саме знали місцевість, вони докладно знали саме систему прикордонної охорони там, тому що до того Ізраїль намагався їх приручити, а зокрема відкриваючи купу робочих віз для населення сектора Газа. І от по цих робочих візах туди під виглядом найманих працівників місяцями, якщо не роками, кожного дня туди назад проходили хамасівці, вивчали всі перехідні пункти, все це контрольні пункти, вивчали, як виглядає оця легендарна стіна Нетаньяху, яку в результаті вони просто банально перелетіли на парапланах. А це, до речі, їхнє ноу-хау, такого ще ні в кого не бачив. Тому я не думаю, що там Росія задіяна безпосередньо. Але опосередковано вона однозначно задіяна.
І не забуваємо, що Росія і Іран – це вже тепер не просто ситуаційні союзники, а це вже постійний військовий союз проти всіх демократичних країн. Це вже така вість зла, яка вже монолітна. Ісламська Республіка Іран – єдина країна, ну, не, одна з двох країн, які саме публічно, офіційно надають зброю Російській Федерації. От Іран та Північна Корея – все. Тому, звичайно, без цих країн Хамас, як мінімум, політично точно узгоджував з ними свої дії, як мінімум. Ну, плюс, ніби з'явилася свіжа інформація про те, що безпосередньо перед атакою туди заходили достатньо серйозні кошти саме через російські криптобіржі. От, тобто, як мінімум, фінансовий слід там точно простежується. Ну, і інтереси достатньо очевидні. Інтерес росіян, крім того, що взагалі, скажімо, розхитати Захід, чим вони займаються зараз, де тільки можуть взагалі, вони не пропускають жодної нагоди десь хитнути Захід. Тобто вони ведуть себе вже так, ніби вони воюють проти всього колективного Заходу. Колективний Захід ще досі не здатний в це повірити. Так от, але крім такого загального інтересу, в них ще був дуже конкретний інтерес. Це, власне, інтерес, щоб допомогу довелось розділяти. Це інтерес в тому, щоб, наприклад, в тому ж Конгресі США виникла можливість протиставити. То кому ж пійдуть наші ресурси? На допомогу українцям чи на допомогу Ізраїлю? От, ну, щоправда, Байден зараз намагається навпаки їх переграти і об'єднати в один пакет допомогу і Україні, і Ізраїлю, щоб тим самим нейтралізувати трампістів, друзів Росії. Тому що вони з одного боку друзі Росії, але з другого боку вони друзі Ізраїлю. Тому голосувати проти такого об'єднаного пакета їм було б дуже складно. От, ну, побачимо, хто кого нам там переграє, але суть російської інтриги тут очевидна. Ну, а у Ірана був дуже потужний стимул щось замутити саме зараз. Справа в тому, що Ізраїль та Саудівська Аравія були вже буквально на межі нормалізації стосунків і укладання дуже серйозних угод. Ну, і фактично ці угоди базувались на принципі, проти кого дружимо. От, проти Ісламської Республіки Іран. І от... А таким чином Ісламська Республіка Іран унеможливила такий союз. Тепер просто жодна мусульманська країна просто не може нормалізовувати стосунки з Ізраїлем і тим більше заключати з ним союзи, поки триває операція Хамаса в секторі Газа, та і тривалий час по тому, оскільки ця операція триває дуже жорстко, в тому числі гине мирне населення. Звичайно ж, це одразу розкручується пропагандою у всіх ісламських країнах. От після цього просто сісти за один стіл з Ізраїлем, це виглядатиме як зрада одновірців. От Ісламська Республіка Іран своєї цілі вже досягнула. Щоб після цього не сталося з Хамасом і навіть з усім населенням сектора Газа, а Тегеран своє отримав.